Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed має бути зазначена культура, назва, в нашому випадку це капуста пекінська зімородок, кількість насіння в упаковці, маса 1000, партія, дата пакування, схожість, сортова частота та те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблено Royal Flow плюс Актара. З іншої сторони упаковки зазначено застереження щодо використання насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семян. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.